Всем привет! С вами Одесситка из Швейцарии. Я рада вас видеть снова на моем канале, где я ежедневно делюсь моими, лично моими, швейцарскими буднями. Кто еще не подписался на мой канал, есть отличный повод. А у меня сегодня в гостях очень интересная девушка. Вы там кричите, что у тебя с бровями, почи свои бивни, а благодарные подписчицы приезжают ко мне и наводят красоту. Но речь сегодня пойдет не про красоту, хотя я очень рекомендую Виталину, отличного мастера, которая даже мне обновила цвет. У нас сегодня был такой обмен опытом по бартеру. Вот речь сегодня пойдет о том, каково жить на чужбине и какие чувства переживает беженец. А беженец, я вам напомню, это человек, который бежал со своей родины, в которой развязана сейчас война. Ну что, интересна эта тема? Поехали вместе со мной. У нас сегодня в гостях Виталина. Сегодняшний мой сюжет я посвящу теме а как же сложно решиться, чтобы выехать и покинуть свою родину. Виталина прошла очень интересный путь. После окончания консерватории влюбилась в парикмахерское дело и является уже 17 лет отличным колористом. Виталина уже принимает как частный предприниматель в Цюрихе. Кому будет интересно, в описании к видео я дам ссылочку на Инстаграм. Посмотрите, как красиво мне обновили цвет волос, бровки мои сделали. Виталина не только прекрасный колорист, но и делает прекрасные, замечательные стрижки. И сейчас главное выучить немецкий язык, так как таких специалистов в Швейцарии у нас днем с огнем не сыскать. Вы знаете, что я не рекламирую кого-либо, только делюсь своим личным опытом. И поэтому сейчас мы эту тему закрываем. І переходимо к другої теми. Каково ж це бути біженцем на чужбіні? Представляю вашому внимання Віталіну. Віталіна, як щира українка, буде розмовляти сьогодні українською мовою. Так, вітаю вас всіх, вітаю глядачів. Вітаю глядачів каналу Тетяни. Я особисто так само дивлюся відео її, і, чесно кажучи, на її канал мене привів мій чоловік, який зараз в Україні. Вітання тобі, якщо побачиш. Я приїхала вимушено, тому що моя психіка не витримувала вже, не витримувала сирен, не витримувала того, що ти прокидаєшся зранку від того, що твій будинок просто трясеться, десятиповерхівка. І ну, це як панічні атаки вже були в мене. Відповідно, мені було важко чисто психологічно. Із-за психологічних оцих проблем я вирішила, я прийняла рішення, яке дуже важко мені далося, тому що коли ти все життя працюєш, і в тебе, в принципі, в житті більш-менш стала ситуація, ти добре заробляєш, ти в себе в країні, ти, в принципі, обезпечена людина в плані в тебе стабільна ситуація, ти маєш наперед мінімум на два місяці розписано все. У мене вже на Великдень були розписані люди. І ніби все добре. І тут така ситуація, яка ніхто не чекав. І просто світ зупиняється, ти в пару днів. В такому настрої, де ну, ти не живеш, ти існуєш, бо... тому що тобі страшно. Тобі страшно, бо ти не знаєш, чи ти завтра проснешся, чи твоя дитина проснеться, чи ні. Ти, по-перше, не можеш заснути, і біруші вже не допомагають, тому що сирени ти чуєш, і в тебе цей просто як тваринний страх, коли я чую, як в динаміки б'ється моє серце всередині, ну, я нікому таке ну, не. Нікому не побажаю. не побажаю пережити такий досвід, і е, моє щастя, що я не була в гарячих точках. Я дякую Богу, що мене оця чаша минула. Тобто я відчула десь здалека тобто, ту маленьку частинку, що для мене це було дуже страшно. Я собі не уявляю, як люди. Находячись в гарячих точках, наскільки це важко психологічно, дорослі люди, я вже мовчу про дітей, тому що це покоління, яке зараз в цьому моменті росте, яке бачило ці жахи цієї війни, коли до мене приходить моя клієнтка, коли я ще була в себе в місті, я її обслуговувала в дні війни. Коли сирени звучали, але в нас нація не переможна, тому що навіть в дні війни жінки хотіли гарно виглядати, щоб не зійти з розуму, просто щоб не зійти з розуму, щоб бачити в дзеркалі хоча б нормальне відображення. Вона мені розказує як анестезіолог, що приходить дівчинка, як вона побачила на свої очі, як її братика вбили, а мама її жаліється на головні болі і виявляється, що зашили рану там. Де це можливо, а коли приїхала в, в інше місто, переїхала, то в швидкій виявили, що в неї куля всередині, і розрізали, зашивали. Тобто, я це до того, що це жахи, які я не пора, ну я нікому не побажаю пережити це. І бігла я звідти не від того, що я бомж, не від того, що мені щось бракувало. Не на заробітки. Я заробляла прекрасно в своїй країні. Я плачу податки, я є зареєстрована ФОПом. Ну, тобто, я не для того кудись бігла, щоб заробляти гроші. Я не біженець такий, який хоче заробляти і країну тут, де я зараз є. А зараз я є в Швейцарії, я не вибирала Я опинилась тут тільки завдяки тому, що мене запросили. Звичайно, що я задумувалася, куди мені поїхати, але це не була країна, що я вибирала, що я хочу сюди, бо тут круто, бо тут гроші чи ще щось. Якщо ви думаєте, що тут дають великі соціальні допомоги, ви дуже глибоко помиляєтесь, тому що вижити за 230 франків в місяць для дорослої людини це не дуже велика допомога. От ти рішилась ти зі своїм сином, якому вже 16 років, Ви приїхали в Швейцарію. Розкажи, пожалуйста, дуже багатьох мам інтересують. Цікаво... Як адаптувати шістнадцятилітнього рібінка, тому що все таки школа здесь в Швейцарії до шістнадцяти 16 шістнадцятилітній лет. рібонок. Я переходжу на українську знову. Значить, ну мій син зараз закінчує онлайн навчання в Україні. Так як в Швейцарії я взнала, що немає школи такої, як в нас до 11 класу, а діти йдуть з 9-го закінчують і потім йдуть в коледж. Відповідно, постало питання, що робити далі. Наразі така ситуація, що без знання мови тут ти не можеш кудись дуже йти вчитися, можна, тільки платно. Мені запропонували, що він може пройти курси, і тоді платно 2000 франків, дорівнює 2000 доларів. Все так, щоб ви собі орієнтувалися в цінах. Він може вчитися. Ну на даному етапі нашого життя ми вирішили, все-таки він закінчує онлайн-навчання. За літо ми вчимо мову. Із вересня місяця два варіанти. Тут діткам можна вже з 16 років, вони мають право на роботу. Він може йти або працювати, або вчитися в такий, якби коледж, де можна і працювати, і вчитися як професійно вже як це правильно сказати? Ну вовладівати професію. Да, тобто зразу професійний напрям. Угу. Тебе не смущає, що я говорю на руском мові? тому що є деякі люди, яких дуже возмущає, що я веду свій канал про українців на русском мові. Насправді я вважаю, що не мова робить людину людиною, а людина робить мову людиною. Тобто для мене взагалі, чим більше людина знає мов, тим більше раз вона людина, чесно скажу. Мене абсолютно ніяка мова не смущає, як ви кажете. Я вважаю, що кожна людина має право розмовляти тією мовою, якою хоче, але вона повинна знати мову країни, в якій вона перебуває, і розуміти мову цієї країни, а не казати, що мені що. Незрозуміло. От я приїхала, наприклад, в Швейцарію. Я вважаю за свій обов'язок вивчити цю мову, якщо я надалі буду тут знаходитись. В принципі. Це є нормально, коли людина знає. Язык. Так, тобто мову країни, в якій вона знаходиться, це є повага до країни. Зрозуміло, uh -huh. що тобі дуже серйозно це рішення: покинути свою родину, все-таки приїхати сюди, на чужбину. І от ти коли сюди приїхала, які відчуття у тебе були? Ти наконец то почувствовала себе в безпеці, ти змогла видихнути? Чесно кажучи, ні, тому що почалися, я як між двох вогнів, почалися з одного боку такий, можна сказати, булінг від своїх же ж з боку українців в такому плані, чому ти не лишилася в себе в місті, як в тебе ж бомби прям на тобі не падають на твій будинок. Ну, скажу так, це дуже неприємна штука, звичайно. Чому так люди говорять? Тому що насправді. Навіть якщо мають можливість виїхати, я говорю зараз за жінок і дітей, то ціль, це дуже важке рішення всередині прийняти. Я сама дуже вагалася. Я більш ніж два тижні. Я просто кожен день відкладала це, тому що мені весь час здавалося, що ні, це нереально. Але коли було 30 ракетних ударів, і оцей будинок струсився. Я зрозуміла, що це є реально, і це далеко не кінець, це тільки початок. І страх, звичайно, переміг. І оці люди, які мене булили з мого боку, ну, мені десь шкода їх, бо я їх розумію, чому так? Тому що дуже важко прийняти рішення, знятися свою точку, одну, і перемістити в інший бік. Коли ти все життя працював для того, щоб в тебе щось було, ти надбав це, в тебе все є, ніби там, де ти є, а тобі треба просто закрити отак очі і вийти з будинку. З одним рюкзаком, все, що ти можеш в один рюкзак запхати, це все твоє життя. Ну, звичайно, переоцінка цінностей була велика, що нам насправді потрібно, а що ні. Угу. Коли я сюди приїхала, місцеві швейцарські українці, місцеві швейцарські росі... росіяни, тобто слов'яни, скажімо так. ці люди думають, що ми біжимо від чогось доброго. І коли я чую, нам дали можливість, за що я дуже вдячна цій країні. З безкоштовного проїзду аж на два місяці. В нас є безкоштовна сім-карта, де ми маємо можливість дзвонити в Україну безкоштовно. В Швейцарії безкоштовно я дуже вдячна цій країні за цю можливість е, в, І в е, із -за того, що в нас є безкоштовний проїзд, люди мають можливість. Е, Можна сказати, подорожувати, подивитися оцю красиву країну, і е, дуже часто є закидування в різних групах в плані, що от вам на халяву таке дається. Тут навіть швейцарці не бачили ці країни цю країну, бо це є дуже дорого для них. Я розумію, але в мене завжди при таких коментах мені хочеться задати людині питання: а ви би зі мною помінялися місцями зараз? Ви би хотіли, щоб в вашій країні була війна і вам треба було втікати від неї. Ну, це по-перше. А по-друге, я вам чесно скажу, я тільки через місяць, коли я сиділа і зранку пила каву і пролітав літак, тільки через місяць я себе зловила на думці, що в мене нема того такого оціпеніння від звуку літака. Я коли приїхала сюди перший день і сіла в поїзд. Ми добиралися додому до дівчини, яка мене до себе прийняла. І звук е поїзда, який починав їхати, він був дуже схожий на звук сирени. І я ж вчепилася в перило, і я кажу, у вас що теж? А вона на мене з великими очима дивиться і каже, що теж. А я кажу: у вас так само сирени. Вона каже, де? І вона тільки тоді зрозуміла, що звук поїзда він реально дуже подібний, коли він починає рушати. Потяг як сирена ага. виє. І от я тільки через місяць, і це я не в гарячих точках була, я наголошую про це. Я кажу, я просто дуже співчуваю людям, які в гарячих точках. При можливості втікайте, особливо жінки з дітьми, це наше майбутнє, майбутнє України. Забирайте дітей і втікайте. Нашим хлопцям, захисникам набагато буде простіше зробити те, що вони мають зробити, коли вони будуть спокійні що їхні жінки і діти в безпеці. Так сложилось, что э, девушка, которая тебя к себе пригласила, это твоя ученица, она обосновалась в кантоне Цюрих, и, о чудо, тебе нашли там великолепные условия для жизни, значит, ты попала в прекрасный дом, тебе выделили отдельный этаж, прекрасные швейцарцы, которые тебе это помогли. Скажи мне, вот ты уже здесь два месяца, и вот... Ти до сих пор, якщо не, ти получила вже статус С і ти до сих пор не обращалась за соціальною допомогою. Тобто ти боїшся чогось, або у тебе якийсь то комплекс, или вот, вот яка причина? Как, как ти все це час живеш? Почнемо з того, що я не приїхала як бомж, я працювала в себе в країні, я платила податок. Відповідно, я кошти свої мала якісь. Ну кожна людина старається якусь подушку безпеки таки мати. То я маю свої кошти, відповідно. Поки я маю можливість, я їх витрачаю це раз. Ще раз повторюю, я не є бомж, і я хотіла знайти максимально швидку роботу, щоб мати можливість мати свої кошти і не залежати ні від кого оплачувати податки, як я в Україні працювала, тобто це не основне було. Соціалка це не було основне. І хто думає, що візьме соціальну допомогу і більше нічого, це ви помиляєтеся? Якщо ви все-таки стаєте на роботу, ви повинні ці кошти віддати державі, з вас будуть стягати просто поволі. То есть понятное дело, ты как работающий человек хотела сразу же продолжить свое любимое дело и заниматься своей любимой работой, и ты прекрасно понимала, что ты заработать можешь больше, чем э, помощь от государства. Вот это я понимаю твое чувство. Это, конечно же, немножко унизительно, да? Вот из нормальной прекрасной жизни вдруг оказаться в чужой стране и действительно, ну как бы м -м, с протянутой рукой, да? Вот это чувство. Может быть, были ситуации, когда Ну, такі мислі же просто так не приходять в голову. Е, так, були такі ситуації. Це було зв'язано з тим, що я приїхала з одним рюкзаком, відповідно, в пуховику, приїхала в березні, але було холодно. І... Ти брав одяг тільки першої необхідності. Це було два спортивні костюми, одне спортивне плаття і білизна. Все. Відповідно, коли ти починаєш тут жити, в тебе, а в тебе нічого немає, в тебе немає навіть куска мила, в тебе немає от зараз тепло, ти не маєш можливості перевдягнутися, ти в пуховику ходиш майже місяць. Відповідно, ти розумієш, що тобі треба звернутися в допомогу гуманітарку. Да? Якусь, ти йдеш на, в допомогу, де волонтери роздають її, і ти реально ти себе відчуваєш. Ну як, дуже принизливо, маючи в Україні все. А ти тут реально ну, береш саме, саме необхідне. Ти би і купив за свої кошти, але ти не знаєш, скільки ти ж не береш соціалку, і ти не знаєш, наскільки пролонговано в тебе вистачить тих коштів для того, щоб якось тут навіть не жити, а існувати. Наприклад, син мій вдень з'їдав пів кілограма яблук кожен день. А тут кілограм яблук коштує 2,53 франки, а це ну. 3 євро в загальному, так? то ти розумієш, що ти, ну, тобі треба якось трошки той бюджет максимально тримати. Я, ну, для мене це реально дискомфортно. І, наприклад, коли мені приносить одяг власниця мого будинку, з добрих, я розумію, цих міркувань, її мама хоче поділитися з одягом зі мною, її мамі, наприклад, 83 роки. І вона приносить зі своєї мами одяг, мені. Ну, яке у вас буде відчуття? коли ви Змушені доношувати одяг 83-річної жінки. Ну yeah, yeah. тому е, така ситуація. Ну але я все рівно я дуже вдячна волонтерам, бо вони реально дуже велику роботу роблять. Це надзвичайно велику. І такий ще момент. Е, люди в волонтерстві тут різних національностей, і, і так само в тому числі росіяни. І я знаю таку ситуацію, коли е, організовувала волонтер вона сама з Росії. Вона тут просто дуже багато років живе, і це вже не та росіянка, яка там, які ті росіяни, які тут вже 20 років живуть. Вони трошки не ті канали дивляться і розуміють реальну ситуацію, а не то, що їм нав'язало їхнє телебачення однобоке. Відповідно, вони організовують волонтерську допомогу. І я особисто бачила на свої очі, коли е, людина, яка організовує цю допомогу, відмовляється це робити із-за того, що починається булінг. Що давай, помагай, помагай, ти і так ніколи не відмиєшся від того, що ви зробили. Ну, дуже двояке відчуття, чесно, тому що я бачу, що ці люди тут для нас роблять. Повірте мені, вони не досипають не то, що одну ніч, це люди в постійно стопом допомога. В ущерб сім'ї своїй, в ущерб своєму гаманцю, тому що людина дає реально великі кошти для того, щоб ми краще тут себе відчували, наскільки це можливо. І е, тут ще така ситуація. Теж, от українець не до українця, росіянин не до росіянина і швейцарець не до швейцарця, тому що швейцарці, наприклад, приносять гуманітарну допомогу, е, чимодани такі. У ті грам'язні по два метри чемодани, які сама вагатого чемодана 10 кілограм, шкіряний, який в мене в бабці на горищі з 30-го року, 1930-го року. І взуття, яке шкіряне, воно вже покрите плісінню зсередини. Ну, от, якщо б її запитати, а ви б таке носили, як людина, ви б таке носили. Я думаю, поцвивши взуття, ніхто не хоче носити і білизну з дирками, білизну. Спідню з дирками теж не дуже хочуть носити, тому. Людина не люди а я не людина, все. Я тоже всегда говорю, что национальность роли не играет. Есть люди хорошие, есть люди не очень хорошие. И, конечно же, весь этот ажиотаж и бум, а также непонятная зависть от некоторых людей, как круто быть беженцем, как долго вы ждали этого момента. Спасибо Путину, что вы сейчас все в Европе. Я всегда говорю, что особенно жителям Западной Украины, которые находятся на границах с Венгрией, с Польшей, с Молдавием, им никогда... Не нужно было ждать какого-то Путина. Они всю жизнь работают на заработках, имеют двойные гражданства по рождению, имея гражданство этих стран. Их дипломы там легализованы, можно спокойно медсестрой работать по специальности в Венгрии. Мы же были на Западной Украине, мы общались с этими людьми. И какие они строят дворцы? привозят деньги, заработанные в Европе и открывают какие-то сыроварни и аквапарки. Это все на деньги зарабитчан, так называемых. Поэтому не нужно нам было дожидаться вторжения никого в нашу страну, чтобы ехать на какие-то заработки. И опять-таки, украинцы едут на заработки не потому, что они э, из нищеты хотят вырваться в люди, а как и в Швейцарию приезжают итальянцы, живущие на границе со Швейцарией, французы, немцы, где, естественно, платят больше зарплату. И это по Дело, для любой национальности. Рыба любит там, где глубже, как говорят, по украинцы. Поэтому... товарищи давайте не будем завидовать э, беженцам потому что поверьте мне это очень непросто особенно для сильного воли человека у которого хоть что-то было в этой жизни оказаться не просто ни с чем а еще и в такой унизительной ситуации когда ты действительно должен ходить и в каких-то вот обносках выбирать себе извините за выражение трусы потому что элементарно э, пойти купить трусы за 12 франков три пары во-первых люди не знают куда идти сколько это стоит насколько Хватит их денег и надолго ли они? Вот этот вот ужасный момент, когда ты не знаешь, как долго продлится твое заточение? И вот, опять-таки, вернемся к, к сюжету о, о моей тете, которая живет в семье. Она не живет у чужих людей, она якобы в отпуске, который затянулся. И как она рвется, как рыба облет, она бьется, мы ее практически держим, держим в заперти, не пускаем ее обратно, потому что она реально не осознает всей проблемы. И я вижу, как ей тяжело. А что говорить о людях, которые сюда вынужденно приехали и пережили еще этот ужас? И еще такой хочу момент. Ну, раз мы уже на эту тему беседуем, расскажи, пожалуйста, в двух словах, что тебя здесь вот реально удивляет. Вот, вот то, чего ти, допустим, хотіла бы видеть в Україні, чого не вистачає у нас в Україні, да? те, що в цій країні ти почуваєш себе безпечно. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ти замовляєш будь-що через інтернет, через будь-який сайт, ти замовила тут. В нас в Україні, наприклад, наша пошта, просто наша Укрпошта. так. Послугами Укрпошти не дуже хочуть всі користуватися, тому що вона іде довго, все б'ється і туди Користується користуються більшості новою поштою, приватними якимось цими посилками. скажімо так. А тут мало того, що основний, я так зрозуміла, що у вас основний якби, як це сказати, що то, що Ну, я поняла, что ты имеешь в виду, что наша государственная почта в Украине работает ужасно, та, что находится на дотации да, государственной. Да, да. А здесь, в Швейцарии, все завязано на почте. Она магнат. Это, это действительно швейцарский магнат, который через нее проходит все-все-все посылки и все платежи. У меня есть сюжет на тему почты, который остался незамеченным в плейлисте «Интересная Швейцария». И вы ужаснетесь, когда вы прочитаете, сколько проходит вообще тон писем и через нашу почту швейцарскую, сколько сотрудников там работает и какие обороты в год делает эта почта. В конце видео я сделаю ссылочку на этот сюжет и также в описании к сюжету. Хотела сказать, что несмотря на то, что государственный орган работает все как часы, А саме головне, що всі наші посилочки, які ми замовляємо сюди, їх доставляють кур'єр тобі під будиночок. І ця посилка стоїть одна. І вона стоїть, її ніхто, крім тебе, не забере. Оце для мене було просто шок. Оце я мрію, щоб в нашій країні я мрію, щоб в нас в Україні так було. Це один момент, це з поштою. Друге, що мене дуже вразило, це е, сміття. От, е, сортування сміття. Тут це дуже сильно контролюється. І ще такий момент. Тут надзвичайно дорогі мішки для сміття. Один мішок для сміття 2 євро. І, е, Люди дуже стараються економно відноситись до всього. Тобто, в них є от одну в одну неділю. В них забирають, до речі, картон, в одну неділю в них забирають папір. Мені показали, де є контейнери з жестяними банками, де скло. В них є контейнери для одягу. Тобто, все а контейнери для органіки і. Навіть не із за економії. Якщо кожна людина от буде так робити, це вже якась доля. Ми з нашої природи для наших нащадків ми її збережемо. Тобто, це для мене було цінно тут дуже. Ту дуже мало людей осуджують за візуалку. Ну, тобто, в чому ти одягнений, як ти нафарбований, не нафарбований. Направду місцевим взагалі все рівно. Тут дуже багато жінок. Ходять з сивим волоссям, і для них це молодих жінок, і для них це ніби норм. Для нас це трошки дико, бо ми в іншому середовищі перебували і в нас свої устої, в них свої. Бальшим плюсом не в плані того, що вони не можуть собі дозволити навести красоту, а в тому, що вони себе люблять і приймають такі, як вони є, і їм на... по барабану. как на них смотрят вообще окружающие, что о них думают, и мне кажется, вот даже я читаю иногда комментарии своих подписчиков, которым мне все равно, какие у меня брови, где у меня что там седина или еще что-то, то есть это только вот мне кажется наш такой менталитет, который не просто увидит, а судит и еще и об этом тебе скажет. Я, себя... я в загалие дуже пышных форм девчина, <соценно> и я себя зловила на думці, когда побачила. Дуже багато таких дівчат з такими формами, ще й більшими, які собі дозволяють, тобто для них це комфортно одягнути шорти, такі як труси. І вони йдуть, їм комфортно. Чесно, я їм десь всередині заздрю. Це означає, що людина себе повністю прийняла. Ну, повністю прийняла. Тому це, це для мене мені до цього рости. Тому що я не можу так відкрито, як вони себе відчувати в такому одязі. Тому. Нам вчитися треба насправді uh -huh. цьому стану, цьому стану приймання себе, будь-яким. Uh -huh. А, до речі, ну я була в гостях в сім'ї е нетрадиційного шлюбу. Uh -huh. Я була в гостях в сім'ї, де чоловік, і чоловік, е дружина. Uh -huh. Чоловік, чоловік. І чесно, дуже між ними дуже теплі відносини виглядало, і вони вже довго в шлюбі, і вони прекрасно живуть. Багато по вулиці дуже ходить людей, які мужчина. Але він йде з дамською сумочкою або йде в жіночих взуття жіноче, не чоловіче. Ну це трошки для мене це дивно. Тобто це якесь таке мені розрив шаблонів. І я не осуджую це, я просто спостерігаю за цим. Я такого в Україні не бачила. Якщо ти бачиш таке в Україні, тобі зразу дивно. А тут це люди навіть не звертають на таке увагу. Це його життя, це його стиль. Він з цим живе і йому так комфортно і окей. Ну что, я надеюсь, вам понравилось это интервью с Виталиной. Вы, вы заметили, да, какая Виталина позитивная, девочка, которая прям светится и сияет от счастья. И, естественно, как я всегда люблю говорить, подобное притягивает подобное. И я не удивлена была, что у нее прекрасно сложилась жизнь. И ей великолепно повезло вот с прекрасной семьей швейцарской. И посмотрите, самое главное, что я уважаю в таких людях, что она приехала не э, за халявой, как вы все пишете, а человек, который сразу с первого же дня искал возможности после... І получення офіційного розрішення для роботи, наслаждатися своїм любимим ділом. Між іншим я, я трошки переб'ю дуже багато українських дівчат. Тут власне, всі шукають роботу, ніхто не хоче сидіти на соціалці. І я вже чула від дуже багатьох швейцарців, що для них це дивно, бо всі думали, що ми приїхали і будемо просто сидіти. Ми не хочемо сидіти, ми хочемо працювати, бо ми, ми тільки так можемо зреалізувати якийсь свій потенціал. Нам, нам скучно сидіти. Ми хочемо щось робити для насолоди і для радості для інших людей. Поэтому давайте поддержим Виталину. И я еще раз э, хочу э, своим личным примером, видите, какая сразу стала красотка, благодаря э, золотым ручкам Виталины, я еще раз хочу порекомендовать Виталину как мастера, колориста профессионального, не только женского мастера, но и мужского. Поэтому заходите в описание к видео. Заходите на инстаграм Виталины и приходите к ней на прием. Таким образом, поддержим своих земляков. И те, кто особенно возмущается, живущие здесь, в Швейцарии, уже 20-30 лет, не которые не могут найти себе работу. Пожалуйста, человек только приехал и полный. оптимизма, энтузиазма, чтобы встать на свои ноги и, естественно, не ковыряться в секонд-хенде, выискивая дырявые носки. Спасибо большое, что посмотрели дякую. это видео до конца. Щиро дякую нашим украинцам. Ну, а мы с вами увидимся завтра в не менее интересных сюжетах. Отличного всем дня и прекрасного настроения. Пока-пока!